Та я не заперечую, яке майно, яке на територіальній громаді. Вони написали, що на баланс. Перейти, не на баланс, в оперативне управління. У рішенні ви попередньої комісії, я вам на руки роздала новий варіант. Ось два варіанти вже тут. Ну я так багато читати не міг зразу. Я спокійно сяду. Хоча я вам скажу чесно, в праві нема питань, нема такої форми власності, як на баланс. Баланс це чисто бухгалтерська. Це облік. Баланс це облік. Дивись, яка ситуація. Сьогоднішнє підприємство, яке називається Центральна районна лікарня, вона становиться некомерційним підприємством Центральна районна лікарня. І в статуті забили, що все майно, яке їм передається, передається в оперативне управління. Так, написано, так написано в статуті. А от зараз вони нам будуть розкажуть, що вони будуть передавати кошти і майно просто так. Я не розумію, як це просто так. Тоді пишіть. І тепер, коли ця больниця приймає, що я вам розказував, тільки що розказував, больниця передає на, пишете, на баланс передавати, а далі як буде передавати? Що я сказав, спостережна рада, що я сказав на сьогоднішній день, там ми все полишили керівника. І вже півроку ми дивимося, і нічого не знаємо, що робиться. Та ну 6 місяців давай, хоч нам розказуйте, що робиться. Оксана, ну, через 2 дні або почнеться вже перечисло. Ну місяць оставився, у нас пройшло 5. Будуть створювати спостережну раду. Та підожди, там з депутата, там 15 чоловік, там 2 депутата, 4 тих самих. Сергій Іванович, у нас вже закінчився регламент. Перерва. Перерва, пропозиція Сергія Івановича, наскільки хвилин? Вибачте, без перерви, я б далі без перерви. І пропозиція без перерви. Я б більше знав, що бо це ще на роботі. Наскільки продовжуємо ще роботу комісії? Які пропозиції? Все, пропозиція до 15.30 за, одноголосно продовжуємо. Так, по проєкту рішення ще, тільки давайте, ну, конкретно, які пропозиції, зауваження, те я почув, я думаю... У мене пропозиція така, виносимо на розгляд сесії так, як є, а на сесії, каже, хай приймає рішення по-своєму, для чого, після того, як буде зустріч і... Екскурсія. Ну, да, по больниці там побачимо, подивимося, що вони хочуть, побалакаємо ще раз з завідувачами і з працівниками. Це моє бачення, я б його, щоб більше не дергатися, виніс би на сесію пропозицію. Можна маленький вопрос к вам? Ви бачите, не перенос родильного дому. Я не за цей пункт хочу знати. Не перенос. Анжела Олександрович, відповідь. Я не бачу. Бачу не перенос, тому що мене наскільки дурили, тоді розказували, що вам треба туди і вікна ставити, і проєкти робити. Да. От зробили щось там, наробили. Да. От хай вони нас дані повністю устраюють. Нас устраюють все, кроме одного. Дайте нам туди круглосуточного анестезіолога. Все. У вас буде керівник комунального підприємства, хай дає. Де його взяти? А я куди знаю? Він хай... У мене сьогодні проблема покосити траву. Я не можу де взяти косаря. Вас не хвилює, не хвилює. Так само вони повинні хвилювати. А так само буде... я підрулю. Де буде брати анестезіолога? Та як? Буде... Так я сама не можу його взяти. Анжела Олександровича. Буде керівник рішати траву. Типове здання не може його робити пристосованим. Воно суперечить закону України. Лілія Павловна, прекрасно, ви були над Шмидом. Ви знаєте, що таке кровотечення ночі? Ну, зам головного лікаря, вибачте. Що таке кровотечення ночі, коли звозять? Тепер зараз, от реально, навіть звести врачей. Раніше була скорая допомога возила, ви це знаєте. Знаю. Тепер зараз, за 10 минут, останалі, можна звести оперативну? Ні. Всі добираються за свій счет на таксі лікарів. Ну, вибачте, це не пам'ятується. А що це проблема? Не керівника? Риба кортиця не золота, хто повинен це подумати? А ви купили на перерву, купили машину, туди купили, гроші виділяємо. В чому проблема? Не можуть вузькі лікарі, якщо вночі визивають, їх не можуть їхати. Вони самі добираються. І от якщо кровотечення, що таке мати ще краще. Анжела, якщо в мене порва в домі, яка скіння затопила, так я піднімаю задницю, їду туди серед ночі, днем виходжу, ну так само диме. У вас і буває раз в году, а це буває ще. Сонце, в мене це буває кожну неділю. Хто топив, хто так само. Я звичайно повторюю. Тільки ціна вопроса дуже разом. Жить чоловік. Так, все, зауваження почуті, все почуті буде 28-го прийде на об'єкт. Подивимося. Пропоную поставити дане питання на голосування. Хто за?
одноголосно. І зауваження будемо озвучувати на сесії і розказувати. Ну, на сесії приймемо рішення вже, послухаємо, понюхаємо, подивимося. Ну, почули, що я казав? Ельвіт, саме погане от тебе, понимаєте, ніхто нічого не розказує. Ну, чесно, ну, не роботи. Ну, може, треба, ні, ну, підійдіть, ну, ви можете зібрати, він секретарка розказує нам, якісь можливі скрипні. Откуда я можу догадатися, що когось депутатів цікавить? Я постійно чую, кулуарно, щось тихенько вирішили, де вирішили. Половина дітей спокійно. Я думаю, ще раз наголошую, комісія по цій будові була створена 2 роки тому. Та я знаю, жодного разу не засіли. Жодного разу. У мене нема деяких питань до будівлі. У мене питань до мене одне питання, що Васильович, вони це що створяться? Вони давали депутатам, не давали ні про скорочення, ні про те, ні про все. Я задаю питання, коли ви спостережете, коли будете, ніхто не знає. В той же час, то людей попереджають, то скорочують, то уменшають. Кажуть, я нічого не знаю, нічого не приймав. Людей попередили про зміну стопівну практику, зв'язку з перереєстрацією. А до цього, вже протягом року, там йдуть скорочення, нормально йдуть скорочення. Ігорю Юрійовичу, ті умови, які зараз там є, це називається агонія. Лихоманить людей, розумієте? Люди весь час... Агонія була трошки в іншому закладі. Не було, Ігорю. От зараз треба було... зараз, це не агонія. От, Ігорю Юрійовичу, треба розкидати це словами, а треба було піти і подивитися, я вам скажу. Я знаю точно, що було. Ну, є ця проблема, ну, дійсно... 62 стаття Конституції, почитайте. Я не вишукую. Тут вже мене стільки спілкуюся із медичних працівників. У мене 1903 були заклади, а тут 2001 на моїх дома довести. Ну, оце, тут грудні, так, це називається реформування. Ми так само, як кубик Рубіка, і не знаємо, куди бігти, що пожити хаос. Ми зараз, знаєш прекрасно, Сергійович, що ми зараз не знаємо, що робити. З одної сторони, претензія на відключення води по водоканалу і давайте гроші. А з іншої, заборона змінювати тарифи. І куди бігти, ми не знаємо. І всі великі очі кажуть, це Кабмін прийняв, ми нічого не знаємо. Я согласен. І таке саме в медицині, таке саме в освіті. Живем на Богу перейдем. По мене встигнем і до 15 питань. До 4 питання тільки ведемо. Так, питання про сфат, виконання проєкту договору про співробітництво про співробітництво Мишанської сільської Старківської міської територіальної групи. Давайте я сразу питання задам, можна да, без допомоги, щоб ви там пишете в скобках уже нове підприємство. Да. Ну, ми ж надаємо свою вторічку, так розумію, тримаємо лікарів. На час воно перереформірується новий заклад. В скобках как пишете некомерційне підприємство. Да. Для цього, щоб у нас сам договір не тірявся. Да. Ті погоджуються так тоже. Погодження є. Для того, що пишеться, бо... Я що спросив, я прочитав, подивився, а потім другий раз. Все, мене питання. Ще питання, зауваження, пропозиції, проєкту рішення. Пропоную підтримати дане проєкту рішення, внести його до сесії одноголосно. Наступне, про передачу майна та грошових коштів комунальному некомерційному підприємству Тверської міської ради в Тверська центральна районна лікарня. Ага, статут не взяли? Цей установок? Ні. Ну, дайте мені статут, там написано. Ви зараз передаєте майно, як? Безоплатно передати на баланс комунальний комерційний підприємство. Добавляйте слово в оперативне управління, як написано в статуті. Ілі статут, показуйте статут. Я не брав свого статута. Я знаю, що дивився. Ну, хай тоді йде секретар ради, шукає ще статут. Ні, я сказав, що є питання. Туди передаємо майно в оперативне управління. Написано в статуті. Якщо коректно сформулювати ваше зауваження, то повинно бути у вигляді пропозиції від комісії. Відділ охорони здоров'я. До сесії з'ясувати правомірність і пропозиції Зіна Бондаренка доключити до проєкту рішення в оперативне управління та на баланс. Так? Ні, там написано оперативне управління. Написано в статуті, написано оперативне управління. Береться майно. Я скажу, тут в одному варіанті написано оперативне управління, в другому написано на баланс.
Ну це вже про різні речі балакаємо. Це ми балакаємо про те, що Бабич буде передавати майно, яке знаходиться в тій лікарні, буде передавати майно, яке буде в новій лікарні. А туди по статуту написали, що приймається майно територіальної громади в оперативне управління. Ну, в старому статуті також було написано. Я не знаю, що було. А в рішенні там написано оперативне управління. Я тут пропоную. Ви пропонуєте добавити. Так, як написано в статуті. Оперативне управління. Так, суть цього позиції вручає. Так, а вони не можуть туди передати по другому, якщо тут так написано. Розрішіть, я не бачу взагалі смислу зазначати в оперативне управління. У нас вже це майно передане на баланс, передане в оперативне управління лікарні. Нова лікарня – це є правонаступник. І звісно, що саме майно, все майно буде передаватися новоствореній юридичній особі, тобто реорганізованій. Я не бачу смислу, оскільки міська рада вже дала одній юридичній особі в оперативне управління. Навіщо вже інші передавати, якщо це майно вже вірене, воно знаходиться в користуванні в управлінні? Воно буде автоматично передане. Так, це автоматично, з дозволу власника. А власник є сесії міської ради. А особа ж пройшла в організацію. Звісно, що не сесія, а тоді територіальна громада. Ні, територіальна громада дає дозвіл, у нас написано власник, це хто йде, якщо передається. Навіщо ви тоді спочатку робили статут? Я вам тоді розкажу по статуту. Ми от будемо робити так. Тепер передавайте. Ви ж тоді запропонували. Не треба, я наоборот звертав увагу, піднімайте мою. Передається ж правонаступнику, а не іншій юридичній особі. Я розумію, напишіть тоді, передаєте майно в оперативне управління. Це само собою розуміється. А зачем ви в статуті написали це? Тому що майно. Майно передається в правильному управлінні. Я зараз не голосую, саме голосування не голосую, за питання хай передають. Тому що фати вже дури, розумієте, ви вже починаєте отак от виюлювати. Що тут невірно? Я не голосую. Я не голосую. Стоп. Ну от хватить вже дури. В чому, по-вашому, виключається тут дуріння? Що ми хочемо зробити? Коли приймають статут, я роблю заперечення, зміни. Що ми хочемо надурити депутатів? От в чому? Так, в чому? Забрати голос. Тоді розказати, от так. Понимаєте, у нас виходить юридичний відділ, де є то ми так робимо, то ми так робимо. В чому ми дуримо депутату? Скажіть, в статуті написано, як ми приймаємо майно. Там чітко написано, як приймається майно. Це зауважно. Ви сказали, хватить нас дурити. В чому тут? Так в этом і дурить. Що розказувати мені, що от це отак от положено, тому що це положено. Ми робили статут для цього некомерційного підприємства. Робили статут? Приймали. З цей статут. Депутати проголосували за нього. Як приймається майно територіальної громади? В оперативне управління. В своєму рішенні ви пишете, передати на Баланське це майно. Старе підприємство має це майно на яких правах? В оперативному управлінні. Він нам про це і каже. Не знаю. Ну як це? Як це не знаю? Так воно і є. Тоді покажи документ, який підтверджує, що передалося оперативне управління, а не знаходиться в нього на балансі і написано, що... В других штатах документи. Зараз не можу показати. Я ж кажу, якщо у вас є заперечення, ви його словно... Я озвучив зразу протокол, і хай показують, або вносять зміни в проєкт рішення. Ну так, статуту немає, того немає. Я кажу, давайте статут. Немає статутного голосування, я голосую за нього, хай не зберігає, як заводить. Сергій Іванович, в чому звучить ваше зауваження до проєкту рішення? Щоб... Ну, я не пам'ятаю, як в статуті написано. Як приймаємо новостворену організацію, приймаємо майно. Пропонують людям. Як написано в статуті. Ми цей статут приймали для себе. Так пишіть протоколи в пінал. Так дайте вести відповідність до... Ну давайте, я зараз відкрию в інтернеті, знайду, зараз... А от як написано? Ну так там написано, як написано? В оперативне написано. Що передається майно в оперативне управління, не приймається. Цьому підприємству як передається майно? Само собі розуміється, якщо міська рада передає в оперативне управління, то вже юридична особа, лікарня, вона повинна його прийняти, це майно. Воно ж, це ж майно в міській раді не передається назад. Я согласен. Я з усім согласен. Тільки ви дивіться, перше рішення, яке ми тільки що балакали про баланс і про майно, яке те саме із області приймаємо. Я вам що озвучив? У вас на сьогоднішній область передасть оце підприємство, яке ми ліквідуємо, на баланс передасть. А це підприємство має передати в оперативне управління, в цьому яке було створене.
Ну, от я розказав, де це виходить, з самого початку, з області, що ми тут затверджуємо, продавальницький не баланс, а продавальницький акт затверджуємо, який нам буде це доповнювати, там, необоротні активи, матеріали, оце все треба було повертати назад. Чого не краще б зробити, зразу передавати області, передавати сюди, хоча я розумію, що вже виписані всі документи. Так, вони прописані документи. Так точно, значить ми запізнилися, те саме. Або нам треба продляти, тоді продляємо рішення, даємо цьому створеному не до 1 июля, а даємо до 1 серпня продляємо, в зв'язку з прийняттям якоїсь вести. Не встигли. Так, Сергій, зауваження яке, давайте його... Так називай, там де майно 10 мільйонів, ті, що ми купили? Де воно обліковується? Які строчки? Покажіть мені в цьому передавальському. Обладнання. Обладнання, де воно там 10 мільйонів? Воно наведено в експлуатацію, наскільки розумію. Це лабороскопічна стойка, так? І ще якась стойка. Де вона там видно і те саме? Там ездуга. Я не розумію, що це таке. Олександрович вам розкаже. Ну, ти розказав. Я не думав, що ми не купили. Я нічого не думаю. Якщо купили, то поставили на топ-крат. Я так не думаю. Я хочу, що... Ви ж будете в дискорд там... І що? І при чому це саме? Я що, інтерзитивна комісія цього майна? Це майно, яке належить територіальній громаді, але це не власне майно. В чому у вас сумніви? Та нічого, я в тій додатку, який в нас в рішенні, там не бачу цього майна. Ви собі уявляєте перелік майна, яке передається? Та уявляю я собі, вибачте, будь ласка, уявляю. Я передивлявся все майно, яке передавали з одному правому суду. Усе передивлявся. Прошу. Ні, ну зачем по лікарні? Ну я передивлявся. Ну так написати у. Ну куплено і не введено в експлуатацію. Ігор Юрійович, ми 10 мільйонів. Пам'ятаєте, то ми сиділи? Воно відображено в актах передавати. Де воно, покажіть, якось. Ну їх ж тут актів вже ж немає. Ну вони ж не прикладають. Чого тоді в стоматології відображено все майно, яке є? Тому що менше. 10 мільйонів, це ж не копійка, це ж не крізь, якийсь там, те саме, вибачте, мінзурка. Ви думаєте, що його заховали 10 мільйонів? Де воно, в якій цифрі воно стоїть, скажіть, в обладнанні? Там 3, це 30 мільйонів, так, обладнання? От там воно сидить? В обладнанні може бути. Ні, може бути, от може бути, а може і не бути. Якщо ви хочете розшифровку додатки, я вам зроблю розшифровку. Я вам казав, ми купили... Покажемо, десь... де те обладнання, воно не введено в експлуатацію. Я розумію це прекрасно. Чого ж я вам кажу? Значить, воно десь дозбавлюковується отдельно. Є оці акти, вони ж готові. Вони готові. У лікарні воно є. Дайте, Сергій. Покажіть мені, де воно обліковується. От зараз принесіть. Якщо це обладнання, розумієш, це що введено в експлуатацію, це обладнання все. Там 30 мільйонів. Я хочу бачити те обладнання, яке ми купили за кошти для больниці. Де воно? Покажи, яка строчка та зараз. Я не знайшов. Попросіть. Та не на мені, ну, Оксан, ну йок, я не прошу одне, обладнання, яке на 10 мільйонів, яка міська рада купила для больниці. Ми покупали в тому році, покупали. Не тільки в тому, ми раніше покупали. Я за той рік прошу, те, що ми сиділи, балакали. Що тут зроблять? Так і все, ну а мені 200 сторінок просить, нафіга воно мені нужно? Ну, перелік обладнання. Ви зараз визивайте Наталю Івановну, хай везе. На хладні показує, купили, що купили, за скільки. Не надо! Надо. Щоб зняти ці всі питання, і щоб декілька нас дурять. Хай показують питяги, зборотерські книги. Хай все покаже, привезе і покаже, Сергій Івановичу, персонально. Покажіть. Ну, чесно. Ми не будемо допрацювати до 10 годин вечора. Ну, ви побачите. Ну, ви ж зараз записуєте, вам покажуть. Так що, довжу не запитувати, чи що? Ні, запитуйте, вам покажуть, я ж кажу, я ж не заперечую. Я ж не заперечую. Тільки питання потрібно знімати зразу. А то, виходить, питання задали, вкинули, а то потім. Воно питання, знаєте, як ложечка-то осталась. От зразу показуйте, і хай приїжджає зараз і показує Сергій Івановичу всі документи. Так тоді ребята будуть на мене дутися, що я-то... Ми перенесемо, будемо далі розглядати питання. Сергій Іванович, ви наполягаєте, щоб якісь документи, що вам конкретно? А ви приїдете подивитися? Коли будуть депутати, наскільки мені відомо, у вас десь на п'ятому поверсі, ну це теж по чутках, ти що сказали? Стоїть вже? Стоїть. Ні, воно запаковане. Обладнання все розпаковане, змонтоване, все воно стоїть. У півтори вони візьмуть з собою перелік і зразу будуть демонструвати, що воно є в наявності. Там і це друга. Там друга, все не зрозуміло. Я депутатським запитом все зроблю.
по відповідності по чому законодавства? Відповідно до методичних рекомендацій Міністерства охорони здоров'я з питання перетворення заходу. Сереж, та там этот самий же написав заяву, ёлки, не на комісії депутатській. Та як, хто вас там старший? Рішення доповнити пунктом 4-й вас такі редакції. Головним лікарем закладу. І 5-й пункт утримується виконання даного рішення по факту на постійну комісію. Доповнити. Воно змонтоване все. Все перевірку пройшло, всі кислородні, всі рентгени, все вже. А хто перевірив? Приїжджали настройщики, відповідні поставщики, вони все ж не можуть експлуатацію вести. Що хтось робить, а завідувачі нічого не знають. Ті люди, які будуть на ньому працювати, ті люди, які повинні дати питання, як працювати на ньому, як надавати допомогу. Тому що оцей телефон, розумієш, я тільки з ним дзвоню, а він має 1000 фунтів. Це так само для больниці. Покупаю. А нахрена ж ви покупали такий телефон, у кого 1000 фунтів, який вам не зробили? Ну тому що я можу це покупити, а ми купили обладнання, на якому, вибачте, не буде працювати. Так, Сергій Іванович, ми тільки купили за бабки, те саме міської ради. Коли ми зустрічалися з цими завідувачами, а вони кажуть, що навіть ми ті ж пропозиції давали, їх не задовільнили, не купили. І ось, де ж обладнання, коли ви покупали, які ж требували вставляли? Хто ж завідувачі ці обладнання вставляли? Ну, ані ж требували оце іменно обладнання. І купили таке. Адміністрація повторила інше. Це всі заявили завідувачі. От на те й розбиратися потім. Сергій, ви не заперечуєте, щоб 28-го підготуєте? Ну, можу чесно казати, мене перше питання, я хочу знати, ми будемо приймати, я хочу, щоб чітко написали, я б статут написав. Оперативне, значить пишемо, оперативне приймає управління. Баланс, не баланс, я не бачу. Статуті написали? Написали. Якщо родом, все, так і пишіть. Щоб ти не розказували, от так, от як, оце нам так депутати голосували. Я знаю, хто нам це залатають, от нам сесія була така. Так, не нести звідси. До пленарного засідання. Ми передаємо, ми статут затвердили, це не комісія передаємо. Там написано, як вони приймають. Пропозиція Сергія Івановича, що до пленарного засідання сесії міської ради у відповідності до статуту привести проєкт, ну, відповідність проєкт рішення. Ну, і, хай буде. Ну, ви поняли. А дати проєкт рішення? Ну, дати документи, щоб для вирішення проєкту рішення. Проєкт рішення внести зміни відповідності до статуту, якщо в статуті дійсно там. Минута така, скажіть мені. Час 13. Ну, коротше, підпирти, привести, віднести до статуту, повністю, щоб у нас на пленарному засіданні, коли будуть питання, що як в статуті, де ми відкриваємо, дивимося. Як в статуті? Да, і... Ну, той статут якийсь. По закон. По статуті. Ну, то що ми надали до статуту, ну, у вас лежить, чи де він, Сергій? Але диви, я не бачу вас за себе. Не заготів, я не бачу. Ну, не бачу, це правильно. Так, все. І ще. Аналогічне рішення. Секундочку. Голосую за хто за те, щоб винести даний проект рішення на розгляд сесії Тверської міської ради. Хто за, хто не голосує. Так. Наступне питання про передачу майна, також ви коштів комунального господарства міської ради. Міська стоматологічна поліклініка. Аналогічне рішення також. Оксан, в мене зразу буде. От дивіться, у нас два рішення, два однакові комунальних заклади. Тільки один приймає майно
з додатками пише, а це прийме без додатків. Як то або зробіть одинаково должно бути. Ну, не може бути два комунальні підприємства, два одинакові керівника. Я маю рекомендації, бо обов'язково обліку може бути і так, і так. Може бути і такий, і такий вірш. Я знайшов, я прочитаю, що ви кажете. Пункт 5.1. Статутний капітал, майно та фінансування. Майно підприємства є комунальною власністю територіальної громади міста Київ і закріплюється за ним. Це підприємство на праві оперативного управління. Майно підприємства становлять оборотні та оборотні активи, основні засоби та грошові кошти, а також інші цінності, передані йому засновником, вартість яких відображується у самостійному балансі підприємства. Все ж є. Нормально. І про баланс, і про оперативне управління. Це написано в статуті, як це написано. Так, ми ж про що казали. Ну, ми ж передаємо майно. Якщо напишемо, на баланс не буде помилки, в оперативне управління не буде помилки. Там ще якийсь розділ, значить, про передачу, ще десь є написано в оперативне управління. Ні, ти що, ми пронесли статут. Ні, там написано в оперативне управління, я зачитав. Я ж зачитав. Оперативне управління. Так, так, напишіть тоді. Так, тоді напишіть рішення. Ну, хорошо, ну, раді Бога, ну, напишемо так рішення. Ну, ми вже друге зараз обсуждаємо. Ми тепер обсуждаємо вже друге питання. Ми домовилися, ми ж напишемо, проголосували це питання. Як написано в статуті? Тепер друге питання. От Бабіч передає, в нього одна форма рішення, відповідно до перлів, да, майна написано, а Карабірське передає, зроблено додатками. Два одинакові підприємства. Там керівник комунальної установи переходить, і там переходить. Чого тут різне те саме? Ми можемо зробити один варіант. Я вважаю, що вони будуть однаково. Додатки набагато менше. Ну, це не должно хвилювати. Ну, у нас будуть однакові підходи. Ну чого, Карабельська повинна, значить, отакі додатки робити, то не може робити. Мені все одно, і літак, і літак. Ми зробимо два тиховинних додатки. Беремо додатки в Карабельську, так проще. Якщо всі комунальні підтримуються, до них дуже однаково буде підход. Ну, от у мене зразу закладуть питання, чого Корабельська показує, Бабіч не показує. Дурять, це люди. Дурять 100%. Та ну йолки палки, дурять. Ну ваші люди спросять. По суті, зміни доповнення зауваження. Тоже доповнення четвертим пунктом, аналогічна пропозиція. Зміни я чую. Перелік майна прикладується? Перелік майна по центральній районній лікарні? Ні. Зміни відомості. Перелік майна прикладується чи ні? Додатками чи просто прикладується? Прикладується ж. До першого примірника ми можемо приложити всі додатки. Не можемо приложити, а прикладується. Обязательно, там є. Воно приложить вам ось оце. Що написано? Тобто буде обладна йти на 31 мільйон. Все. Сина, я скажу чесно, я зараз сижу і трошки удивляюся Оксані Володимирівні. Ці питання мені ви приносили з Бабічем, показували, ми це узгоджували, оці переліки, обговорювали питання, що додатки, чи так прикласти. Ми це все обговорювали. Тепер вас питають, ви сидите в дух і маєте звідси зображення. Ну ми ж це обговорювали з вами. Ну, і вирішили, що щоб не включати додатки, щоб не печатати таку кіпу документу, щоб не прийшло до першого рішення, зробити його, просто прикласти один екземпляр, але перелік він вежеш тут при першому рішенні. А ви не можете це пояснити. Не можете пояснити про обладнання, яке закупили за міські кошти. Ну що ви знаєте, де воно? Ви знаєте, де воно обліковується? Чи ви Бондаренка боїтесь так, що у вас язик віднімається, він щось питає? А що я, що пугало, що ли? Та похоже, що так. Я в саме лежбігромний. У нас реклами, у нас осталось 15 хвилин. Так, по проєкту рішення в тій формі, що є, до тої форми, що є, які заваження, пропозиції, доповнення немає. Тоді пропоную підтримати даний проєкт рішення, винести його на розгляд. Оце буде правильно. Я теж питав, от чого вона отпирається? Є керівники підприємств, є голови комісії. Ви зараз її виставили сюди, чи не отримали мандюлі не за що? За що получила? Там є голова комісії, вона член комісії з обрахунку, я не знаю, чи вона доповідає. Якщо б над комісією приймали. Давайте поосторожні, ми з головою Господинокова розмовляємо. Та я не проти, раді Бога, Юрійович. Лучше взагалі не розмовляти, бо ради. Зараз подивимося ці додатки. Що...
спостережну раду, давайте щось зробити, на що спільно. Може, що ти кажеш, що ти кажеш, що ти кажеш, що тротуари, доріжки, ну тут все ясно і понятно, Сергій, у вас так все-таки є там і полою щось. Додаткового фінансування не буде. Або Юрій, у вас вводять Романа, або ви не хочете вникати, або просто вам байдуже. От я не можу зрозуміти. Вроді би ви стараєтеся це за душою. Мені байдуже, я не хочу вникати. Давайте поправимо рішення. Ні, ну Юрій, давайте. Процентно 90 рішень попшу. Я прошу, що я так сказав, що рішень попшу. Ну, вам он так розказують, потім он так от розказують. Ну, на мій погляд. Я причину знаю, що це, чого це. Серйозно, ми говоримо про рішення. Я знаю, що мене немає питання. Пішоходи доріжки, пропоную винести цей проєкт рішення на розгляд сесії. Хто за одного голосу? Так, це норма. Скажіть, будь ласка, є що-небудь? Ігор Юрійович свого часу Карчака критикував за те, що вони ямки поливають чайником. Хоча дивлюся, у вас те ж саме, чайником і те саме, поливають його маніяком. Я не критикував за чайник, не надо. Я це вірю. Ні, Юрій, ви купили машину для того, щоб чайник купити. Давай, давай, от зараз знову їду, те саме, якась бригада. Я казав, що треба купити бітумізатор, але що поливають чайником, я не критикував, тому що сам. А як це в цій Україні поливають чайником в появочному ремонті? На сьогоднішній день, як не странно це звучить, чайник – самий ефективний інструмент. Не, я розумію, так, там смола гаряча. А та машина, що ми купували, що вона? Та ні. Та, ні, ну та машина то работает, тому що всім друга технологія, другі ямочні ремонти. То з чайничком полили, а потім ото засипали. Ні, ні, ні. Та, машина, то ж не асфальт. То пшикає. При укладці асфальт. Ні, давай, чи не робили оці ж асфальт. Це ж асфальт, коли асфальт кладуть гарячим бітумом, поливають Наступне питання про припинення права користування земельними ділянками. Питання за вашу пропозицію. Немає? Мене взагалі дуже не було. Що ми віддали інтерв'юшні, хто народна сесія, хто за одного. Я їх не дивлюся. Так, про внесення змін до рішення Кримської міської ради, що тут їх змін до чого? Тут уточнення? Чи що? Внесення змін, уточнення цілі роботи. От ви собі не зря, от розумієте? От тут не можна, а другим не можна. Я 23 років. Я вже 4 комісії. Я вже 4 комісії. Не хватає цього, і заберу.
самі без неї жити не Давайте ми правову комісію проводить. Вибачте, я вже чесно, я теж не можу. Вибачте, будь ласка. Так, ви нам заважаєте. До побачення. Ми пробуємо зауваження, виписуємо за несення. Звините, звісно. Пробачте. У мене тебе повернувся. Там бубо, я теж на це записав. І ще й посуд. Так, про виключення документації землеустрою та приватизацію. Тут. Ладно, інтересно, як послухати, що там таке. Перший пункт даного припередження – це затвердження проєктів землеустрою для житлового та гаражного будівництва. Перший і другий додаток стосується земельних ділянок, на яких розташовані житлові будинки, належні на праві власності землі. Рішення парламенту додавали тут 5. Поновлення договорів оренди земельного фонду. Пропозиції зауваження нема, пропоную підтримати проголосування. Про затвердження документації землеустрою та надання в оренду і постійне користування. Затвердити проєкт землеустрою нового всі інші – це діючі договори оренди, термін дії яких закінчується. Пропоную підтримати дане рішення міністра на базі. Хто за? Пішло. Ну, конечно. Про надання дозволу на розробку документації із землеустрою. Перша частина – дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у приватну власність. Другий пункт – це надання дозволу на розробку проєктів землеустрою з метою надання в оренду земельні ділянки під об'єктами підприємства. Я вчася перебігатися пункт 24. Карачут сервіс, допустимо, адреса земельної ділянки немає. Це ще поки. Вулиця Шевченка 3. І 25, по-моєму, теж. Далі. Але побачила, що немає так. Кого пропозиція зауваження доповнення? Так, про відмову надані дозволу на розробку документації землеустрою. Відмова пов'язана з тим, що бажана земельна ділянка розташована в такому місці, відповідно плану зонування, неможливе розміщення житлової забудови. Санітарна зона Снайпера 21, Сумська 290А, там санітарна записана зона з потому гривень. Та я вже давно маю 22 года. Відводяться земельні ділянки відповідно до плану.
плану зонування. По плану зонування ця ділянка попадає в таку зону. Зміни до плану зонування не внесені. Сергій Анкуль, Олександровна. Учасник АТО. Ні, це не учасник. Оля. Ну, це колхоза Петровського, так, це саме, скотомогильник? Ми видалили з проєкту рішення. Колхоза Петровського, скотомогильник, так? Так, у кого питання, зауваження? А що за мене комісія? Так, підтримано. Пропоную підтримати дане про рішення, винести його на розгляд сесії, хто за? Наступне проєкт рішення про відмову в припиненні права користування земельною ділянкою. Укрнафта. Договір оренди укладений на 25 років. Вулиця Київська 164А, цивільна від забудови земельної ділянки поряд із управлінням бурових рибів. Це на протягом найду, да? От сквер. Скверик такий, так, засаджений. На сьогоднішній день вони звернулися до нас заявою про те, що не хочуть вони отримувати цю земельну ділянку, сплачувати орендну плату, оскільки там відбулися у них зміни і так далі, і так далі. Але згідно законодавства, розірвання договору допускається за згодою сторін або за рішенням суду. Оскільки ми втрачаємо кошти на добровільному порядку незгодні, суд може визначити все. Подадуть на суд, ну, по крайній мірі, в суді ми будемо вимагати компенсацію за рік, так як це по 36 статті законодавства. Ну, наше у нас заложено ж все одно доходи бюджету, так що, я думаю... Так, щоб підтримати дане рішення, винесено на розгляд сесії. Ну, то і зі. Голосно, порядок десь вичерпаний. Дякую. 28.10 в лікарні, на Петровську 15, 30-го сесія на 9 годин. Це все на основу получимо дюрей за мною, да? Так, звісно, так. Ну, а ви ж відчуваєтесь. Чого я здіваюсь? Я не розумію, там... Сергій Іванович, після ваших питань іноді премії знімають. Так? Да? Так, перед тим, як я виходжу на сесію, ви прийдіть до мене, я буду мовчати, як ви виглядали. Спасибо большое. А що знімало? Віточка, а по апаратурі мені ще не дали. Ви скажете, я хорошо, хорошо. Ніхто не розміщає. Може, ти вже не сидив, мені не знаю. Скільки стоїть приблизно лежачий поліцейський? Зобов'язано, ми не знали комісії. Оксана там йде як член комісії по ліквідації. Ну, вже і так от до неї прислідку. Начальник відділу охорони здоров'я. Ні, що? Виконавчого органу. Просто закрити все і так.